Ось цей підвал став другим домом для військової лікарки Вікторівни, як її називають колеги. Тут і ночують, і відпочивають, коли є вільна хвилина. Персонал на початок війни готувався. І хоча всі так якось ігнорували, ну а потім після першого прильоту сюди прибігли і побачили, що тут все обладнано. Тут є туалет. Тут є вода, ну, питна, тут є запас ліків, тут є ліжка з абсолютно, да, там, ну, зі всіма ковдрами, стільці, є електрика. Привезли двох поранених, ми були змушені працювати там, світло ж не включаємо, звичайно, все. Ну, переждали, когось там положили, стабілізували, потім відправили на Запоріжжя. Перебіжками, тут хвилини вистачає добігти до укриття. Серед особистих речей лише найнеобхідніше, каже лікарка. Адже коли почалася війна, не було часу пакувати речі. О 5-й ранку вийшла з дому і туди не повернулася. І вдома немає нікого, і у мене таке відчуття. Ну, от я начебто й на своїй землі, в своєму регіоні, але туга за домом, звичайно, є. Бо всі мої рідні чоловіки розкидані також по Збройним силам України. Стати до лав Нацгвардії України Вікторівна вирішила рік тому. За плечима мала 18 років роботи у кардіореанімаційній бригаді. 14-го року відчувала, що я, ну, як екстрений лікар, можу бути корисною. Військова лікарка розповідає, була з колегами у різних точках області та вже більше місяця рятує життя в госпіталі. За 18 років на швидкій бачила багато, і емоції заважають роботі. Так, я потім видихаю, я розумію, бо це все, ці поранені, вони віку мого сину, або навіть молодші. Тобто у мене, як у жінки, певне, ну, певні такі почуття, і ну, я під час роботи з ними справляюся. Потім я собі можу там дозволити, може трошки порефлексувати. Є у роботі військового медика й інший бік медалі, каже Вікторівна. Моменти, що торкаються самого серця. Я зараз радію тому, як поранені мої мені дзвонять. Вони дзвонять, вони розказують, як у них все добре. Хлопчик один, йому було 19 років, як казала на нього юний морпіх. У нього, ну, там майже не було руки. Він мені присилає відео, апарат зовнішньої фіксації на плечі. Він мені показує, дивіться, він працює рукою, і він мені махає. І оце за цих моментів, ну, я буду триматися тут скільки зможу, і моя команда теж, тому що воно того варте. Коли вони дзвонять і кажуть, Вікторовна, у нас все нормально, я там то, я сьо, я сходив, я ходю, мені там осколок достали шиї, ну, все, все. Альона Анталуха, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.